Нарешті знайшла паркан, який хочу побудувати і для себе. Зняла його на відео, показала чоловіку і розпочався наш процес. Ось ми замовили блоки, хоча, по правді кажучи, ще 2 рази їздили, дозамовляли, тому що вирішили, що паркан має бути високим. Так я вирішила. Ось таку красоту нам привезли. Тут ми вже залили фундамент. З лівої сторони ви бачите, який в нас був чудовий паркан. А ось результат. Все-таки, якщо дуже щось хочеш, мрії мають здійснюватися. Ось така красота в нас вийшла. Це вигляд з внутрішньої сторони двору. Дякую чоловіку та його друзям, що втілили ще моє одне бажання.